Економити Україні доводиться кожен кубометр газу. Росія свої поставки припинила ще у червні. Європа допомагає, але і тут сусідський тиск. Польщі довелось припинити реверс блакитного палива, адже «Нафтогаз» обмежив постачання і для неї. Про те, що в конфорках вінничан газу не буде, мова не йде. Проте, зазначають держадміністрації, населення змушене буде зекономити 10% газу. 10% – це кожен навіть не відчує на своїй оселі, зекономивши 10% газу. Тому що 10% – це буквально знизити в квартирі температуру з 20 до 18, ну, можливо, не в рубашці ходити, а там в спортивному костюмі хоча б у квартирі. А от по електроенергії питання вирішено.